До волонтерства сучасних підлітків привчають з дитинства. Перед Новим роком учні випускного класу НВК школи-ліцею «Лідер» вирішили зробити свій внесок у підтримку безпритульних тварин «Сміли». Ми учні 11 класу навчально-виховного комплексу «Ліцей «Лідер» вирішили зібрати допомогу для тварин, для друзів наших менших і таким способом їм допомогти, адже вони теж потребують цього і потрібно робити гарні справи. Скоро Новий рік, тому це буде таким подаруночком для них. Я саме займаюся волонтерською діяльністю в класі і ми вирішили, хто скільки може, скластися грошима і іграшками для тварин. Ми зібрали суму 750 гривень. Зібрані кошти лідерці передали смілянським зоозахисникам, адже саме ці люди щодня, без вихідних і свят, піклуються про безпритульних тварин. Для нас це дуже важливо, тому що діти – це наше майбутнє. В майбутньому ми надіємося, що кожна школа, кожен клас буде проявляти таку доброту, таке милосердя. Також хочемо подякувати вашим батькам за те, що виховали гарних дітей, вашим вчителям за те, що вони на уроках вам розповідають, що потрібно бути милосердними. І в такий нелегкий час ви можете ще й допомогти безпритульним тваринам. Для нас і взагалі для міста це дуже важливо, що от підростає таке покоління. Тому ми бажаємо вам в новому році залишатися завжди такими веселими, такими добрими, такими справедливими, щоб суспільство вас не зламало, щоб ви завжди залишалися в першу чергу людьми. І побажати в новому році вашим батькам добра, миру, тепла і затишку в домі. І то, що от ребята, ну, теж думають, мабуть, об этом, да, що от вони бачать цих бездомних животних, які бігають по вулицям. Каждую субботу мы тоже выходим и пытаемся собрать денежки на прокормы, на лечение, на наши передержки, и не только на наши передержки, потому что мы кормим собак фактически по всему городу. У нас волонтеры кормят и на Богдане, и на Шеве, и тут в центре, и на Машбуде. Есть волонтеры, которые кормят бездомных животных. Варим каши, там, если они заболели, мы их лечим, берем опять же на передержку, передерживаем их, пытаемся их пристроить. Поэтому каждая копейка, потому что у организации «Четыре лапы» нет других доходов вообще. Вот, только вот за счет благотворительных взносов небезразличных людей нашего города. И будем очень надеяться, что новая власть, которая сейчас пришла в город, пойдет к нам навстречу. У нас уже были встречи и с мэром города, и с начальником ЖКХ. И я так думаю, что немного сдвинется с места вот этот вагон, который мы сами тянем при помощи города. І щось зміниться к лучшому, я надіюсь. Ребята, большое вам спасибо. Зоозахисники поспілкувалися із ліцеїстами, запрошували до участі у їх акціях щодо прилаштування тварин у родини. Також закликали молодь вести просвітницьку роботу серед однолітків та молодших дітей, щоб ніяких петард не стріляли на вулицях. Тварини дуже від цього страждають. Вони лякаються навіть до серцевих нападів. Тож, створюючи свято собі, не шкодьте оточуючим.